За своїм робочим столом Людмила переглядає сайт місцевого вишу, де здобуватиме другу вищу освіту. Або знову стати студенткою, скористалася ваучером від центру зайнятості. Від держави отримала майже 27 тисяч гривень на навчання. За півтора року Людмила стане магістром із соціальної роботи. Запропонували посаду, я погодилась і розумію, що досвіду з попередньої роботи буде не зовсім достатньо для того, щоб виконувати повноцінну функцію на новій посаді. Побачила Google форму, яка пропонувала пропонувалось заповнити стосовно допомоги держави для другої вищої освіти. У центрі зайнятості кажуть, за допомогою ваучера людина може пройти перепідготовку з заробітничими професіями, підвищити свою кваліфікацію або отримати нову спеціальність. Але є кілька нюансів. Студент повинен мати не менше 15 років страхового стажу та вік 45+. Для переселенців та учасників бойових дій таких обмежень немає. Коштує ваучер 26 840 гривень. І це покриває всі необхідні кошти, які потрібні для навчання. Він сам для себе знаходить учбовий заклад, вибирає для себе спеціальність, яка йому підходить, заключає угоду з учбовим закладом, приносить нам цю угоду, і ми на розрахунковий рахунок перераховуємо кошти учбовому закладу. Людмила розповідає, на другу освіту наважилась через обставини. Війна змусила залишити рідне місто та свій дім. Каже, проєкти, які дають змогу почати усе спочатку, зараз вкрай важливі. Це дуже доречно і це важлива підтримка для і як ВПО, і як взагалі мешканців, які цього потребують. Зараз у них є час отримати, є змога отримати гарну освіту, бо треба відбудовувати державу. Стала студенткою Наталія з прифронтового Оріхова. Жінка склала іспити і тепер заочно вивчатиме в університеті менеджмент ОСББ. Отримані знання планує використати для відбудови, в тому числі і рідного міста. Ця професія мені допоможе долучитися до відновлення України, до того, щоб наші території знову обживалися людьми, бо повертатися будуть. У нас дуже гарний був центр міста, він весь зруйнований. Майже не залишилося ні одного будинка, ні одної установи, щоб вона не була пошкоджена. Тим, чи буде можливість відбудувати свій будинок, Наталія не знає. Висотка, де вона мешкає, нині геть розбита та вигоріла. Жінка розповідає, до повномасштабної війни мешканці багатоповерхівки створили ОСББ. Але ще нічого там не робилося, тільки входили в курс, оплачували всі проекти, оце все робилося, планувалося зробити дитячий майданчик. Наталія впевнена, після перемоги обов'язково знайде можливість реалізувати усі плани. Для цього, каже, штудіюватиме весь матеріал. Це заочна форма, поки що в онлайні. Якщо змінюється ситуація, ми будемо приїжджати на сесію. Я швидко навчаюся, і якщо мені потрібно, я піду на ту роботу, яка мені буде і приємна, і приносити кошти. Загалом на Запоріжжі ваучери на навчання отримали понад 600 людей, майже половина з них – переселенці. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».